Вітання, це ранковий заряд. Катерина Супрун, Олександр Чиж, 25 вересня, понеділок. Так, все так і є. А ти підготувала якийсь ліричний вступ? Як ти провела це літо, знаєш, вихідні? Як цей вересень? Ні, насправді, в мене там за довгий період часу були оці вихідні, на яких ти просто лежиш. Ну, Ну непогано. і насправді вже на них чекала вже на ці вихідні, щоб просто ти лежиш. І все, не треба нічого робити, не треба нікуди ходити, але в мене одразу перепрошую глядачів за мій голос і мій тембр такий, це називається вересня. Ну, оце все. Оце все, насморк і горло і все інше, тому що тобі все ще здається, що все ще тепло, ти все ще п'єш якусь холодну каву з льоду, потім з тобою оце відбувається. От. Тому перепрошую, будьте уважні до таких речей. Я довгий час перепрошував за свою дикцію, коригування якої відбудеться там місяці за 3 тільки. А потім сестра мені заборонила і сказала, що не позорся, і так все нормально. Тому якщо б ти цього не сказала, то ніхто і не дізнався. Ні, це зараз, а потім через півгодини, коли з мене все почне тик-тик-ти, то буде помітно вже, розумієш? Буде негарно і помітно. Так, Аксель Палазут, твій прихильник, вітає аеропорт Вацлава Гава. А що ви постійно робите в аеропорті? Працює, боже, людина. Як героя того фільму «Термінал», який там жив близько року. А ти про радянський чи про американський фільм? Ні, я про американський наш. Класний фільм. В радянський він називається... Чи як він там називається? «Вокзал для двоїх». О, Господи, то другое. То не про літаки, то про Людмилу Гурченко з Харкова. Там теж застряг пасажир в транзитній зоні. Да. Вітання з Тоскани, Мукачева, Білоцерківщина, Тернопільщина, Умань. Окей, що там Умань? Хасіди поїхали? Все нормально? Нічого не скрили? Та мали би вже. Тому що вони такі люди інтересні, звісно, бувають. Так, вітання з Пекіна. Непогано. Львів, Горішні Плавні, традиційна. Кать, тут... Вітання бачиш, я там працюю. Вітання з Австралійщини, там, де у тебе багато родичів. Так. До речі, для ліричного вступу можете подивитися вчорашній стрім на каналі Катерина Супрун. Вона там якраз про людей говорила, я його включив, і ти там почала бурмотіти щось, і я успішно уснув на годину. Як тільки він закінчився, ти прокинувся. Я прокинувся, так що дякую тобі, дякую. Але я чув тільки перші 2 хвилини. Вибач, ладно. Між нами все должно бути відверто. Ладно. Нічого, я ще подивлюсь, не переживай. Волинь, Португалія, Сінтра, прикольно, Сінтра. Так, друзі, взагалі, Донкастер теж окей, окнулі. Насправді, якщо прибрати наш трошки придуркуватий гуморок, то абсолютно непроста ніч була для півдня в цей раз, тому що останній наш етер був останній пришляк в суботу. І Санечка не спав з 3 до 6 ранку, тому що трошки складно було це зробити. Була атака по Дніпру, а сьогодні знову-таки масована комплексна атака на Одещину. І, я так розумію, саме центр Одещини, судячи з тих фото і відео, які почали з'являтися. Чергова така історія. І що, одразу, напевно, давай ми з тобою дамо слово пану Олегу Кіпару, це голова Одеської обласної військової адміністрації.
який нам вранці повідомив, що російські терористи атакували Одеську область ударними безпілотниками та 2 типами ракет. На жаль, є влучання. Під ударом опинилася припортова інфраструктура. В нежитловій висоці у місті Одеса спалахнула пожежа, її було оперативно ліквідовано. Також зафіксовані, можеш там фончиком показувати. Відео є, показали вже. Все, окей. Я ж просто дивлюся в другий монітор. Нормальний, а не от это. Під ударом опинилася припортова інфраструктура. В нежитловій висоці спалахнула пожежа, її було оперативно ліквідовано. Також руйнування в складському приміщенні та одному з приватних будинків Одеського району. Від вибухової хвилі постраждала одна цивільна особа. Жінка отримала ушкодження уламками, отримує допомогу в місцевій лікарні. От така історія. Я так розумію, що влучання там десь на інших каналах я бачив, що писали, що цей постраждав морпорт трішечки. Тому такі речі відбулись. От з'явилося вже повідомлення від повітряних сил, вони уточнюють наслідки атаки ранкової. Тож 25 вересня російські окупанти завдали удару крилатими ракетами «Калібр», протикорабельними ракетами П-800 «Онікс» та ударними БПЛА типу «Шахед». Пуски шахедів здійснювалися з південно-східного напрямку, Приморськ-Ахтарськ, Росія. Калібрів з малого ракетного корабля та підводного човна з акваторії Чорного моря, район Феодосії, це малий ракетний корабель, і з району Новоросійська підводний човен, «Онікс» з району Севастополя. Усього під час нічної атаки зафіксовано 33 засоби повітряного нападу, 12 крилатих ракет, 2 протикорабельних ракети і 19 безпілотників. Силами та засобами протиповітряної оборони, взаємодії з протиповітряної оборони інших складових сил оборони України знищено 11 крилатих ракет і 19 безпілотників. Крім того, за минулу добу було знищено 3 БПЛА «Ланцет» та 4 розвідувальних безпілотники оперативно-тактичного рівня. Це повідомлення від повітряних сил. Значить, є над чим ще працювати в районі Севастополя. Тому що я тільки що про це подумала. Хотілося б не тільки побачити знищені С-400 там, а ще й «Онікси». Бо це теж великий комплекс, великий в сенсі не одна машина. Це не один вид техніки. Це так само, як і С-400, цілий набір спеціальних засобів, які там на певному місці, скоріш за все, досить довго. Тобто їх можна ідентифікувати. Не так, як отой мужик, який сфоткався в трусах на фоні. Хоча нам треба цього мужика відправити до Бастіона, хай сфоткається. Хай покаже, де Бастіон. І, в принципі, там теж можна уразити. Комплекс. Ясно, що комплекс. Так, дивіться. Шоні, я кидаю в етерний чат ще відео з Одеси. Там це від ДСНС, це офіційне відео, тому його можна подивитися. Одеса, морвокзал. Те, що я і говорив. Якщо можна, виведи його. Зрозуміло, там нам треба трошечки підготуватися, тому що деякі матеріали, вони просто на ходу вилітають.
Борюк, на зв'язок. Ще є, Ліза? Ні, все. Тут я ще зазначу, тут нещодавно був у нас день рятувальника. Подякувати хлопцям, тому що коли ти приїздиш на місце прильоту, то ти ж не знаєш, тому що може бути і Чи другий буде прильот. Да, тому вони також піддають своє життя ризику. Ну і дякуємо хлопцям за роботу. Так, ну і що? Я думаю, що підсумком по півдню давай дамо слово Сергію Братчуку. Не слухав, чесно, хай розкаже, як проходила ніч на Одещині. Слава Україні! Ну що ж, друзі, чергову важку спекотну ніч прожила Одещина. Дякуємо силам оборони, перш за все підрозділам протиповітряної оборони за максимально ефективну роботу. На жаль, так є влучання, нагадування про те, що війна триває, ворог підступний і намагається бити по наших цивільних об'єктах, по нашій інфраструктурі. З іншого боку, на півдні у ворога на тимчасово окупованих територіях теж дуже гучно. І буде ставати більш запальними і ранок, і обід, вечір і ніч. Тримаємо стрій, дякую всім, хто поруч, хто вночі дотримується правил поведінки під час повітряної тривоги і, власне, інформаційно дотримується найнеобхіднішого під час роботи, бойової роботи наших сил оборони. Це тиші. Інформаційна гігієна важлива. Не забудьте почистити зуби. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Звичайно, традиційно чорноморська посмішка. Ну і насправді дуже складна ситуація, як і нічого не змінилося на Херсонщині. Вчора ввечері там окупанти обстріляли, скинули на місто 2 авіабомби, поцілили по промзоні у Дніпровському районі, іншою по цивільній інфраструктурі в Корабельному районі. Значить, відомо, що травмував внаслідок цієї атаки одну людину. Там вчора Херсонська ОВА опублікувала відео результатів скидання цих 2 авіабомб. Молитися. Видишь, 4-й этаж. Ну і за інформацією Олександра Прокудіна, за минулу добу противник здійснив 87 обстрілів Херсонщини, випустивши майже 500 снарядів з артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. По місту було завдано 23 удари. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, територію та будівлі медичного та навчального закладів, церкву, об'єкти критичної інфраструктури в Береславському районі, територію та споруди, заводи
заводів у Херсоні. Через російську агресію 2 людини загинули за добу, ще дістали поранення. Також сьогодні вночі, о першій ночі, був знову обстріляний Херсон, пошкоджено будівлю навчального закладу. Близько 5 ранку армія Росії вдарила з авіації по населених пунктів Ольгівка та Львова. Інформацію про постраждалих та руйнування наразі встановлюються. От такі новини останні з Херсонщини. Та да, 500 снарядів, ніфіга собі, якби. Ну ладно, що говорити, якщо ми чудово розуміємо, що сенсу в цьому немає ніякого, це просто терор. І чому вони це роблять? Просто тому, що вони це можуть робити, вони як чужі працюють, просто стріляють і стріляють. Так, буна діміняця, Буковина, дякуємо. Привіт зі Словенії. Вінниччина традиційно нас дивиться, де ми з тобою зустрінемось. Як там уже дано було? В районі Вінниці. Так, Там ну, багато дивіться. вже дана. Да. Там, до речі, у нього нова пісня вийшла про Рогань. Так, я думаю, що інфу по півдню ми закінчили. Ну, ту наявну, яка є. Хто хоче дізнатися більше, відповідно, підписуйтесь на канал. Ставте подвійний дзвіночок, в день буде Анастасія Кримова, у якої буде більше об'єм інформації, бо, як я вже казав, нам часто приходиться просто з коліс щось діставати. Рубрика наступна «Білгород в огнях». Цього разу вона у Курську. Нічого не ясно. Ну, це вже навіть звичайні безпілотники над Росією. Там насправді це те, що я знайшов, це тільки по Курську, але там була, по-моєму, іще раз Тула, про яку ми говорили в п'ятницю, і в Севастополі теж було неспокійно, але там матеріалів не особо є, просто повідомлення, що було гучно. Ну, от, а в Курську... Ну, це ти не про штаб. Ну і Щось там там картинка, пролетіло. по-моєму. Щось бахнуло, і от наслідок картинка. Навчилися вони вже теж блюріть місцевість. Молодці. Щось бахнуло. Більше інформації нема. Ну, я не знаю, чи корисна Ну, була вам там- ця інформація, але по факту. По факту ми її вам повідомили. І да, це Ну, там я закончу. Кажуть, що це самі росіяни пишуть, що це типа комбінована дронова ракетна атака була. Цікаво просто, бо до цього повідомляли про обстріли аеродрому у Курську вночі. Але Ну, це як вже ка- ранок. Тому, Да, боже, як будемо кажуть, дивитися. Рано Да. чи пізно вийде. ми ані підтвердити, ані опровергнути інформацію не можемо. Наразі Бо так, у не нас- можемо, це правда. Бо у нас нема таких можливостей. Так, ну якщо ти згадала про штаб Чорноморського флота, то, звісно, оту діч я не буду розказувати, яку ми вчора з тобою обговорювали, про вцілілого віце-адмірала. Але це дуже смішно. Значить, щоб ви розуміли, не все так погано у росіян після цієї атаки. Там є виживші, вцілілі. Є вцілілі. Є виживші і вцілілі. Це правда, говорить Катерина, тому що, значить, є інфа, що після атаки на штаб Чорноморського флота чудом... Щоб ви подумали, щоб дивом, Божим благословенням вціліла ікона. Ну, я не знаю з приводу Божого благословення, я тут, і воно, знаєш, напевно, не дивом, а все-таки чудом уціліла ікона адмірала Федора Ушакова,
який командував флотом з 1790 по 1798 рік. Ну там ще є момент драми. Цей, як воно називається на іконі? Рамка, коротше, дерев'яна. Я не спеціаліст. Поплавилась. Рамка поплавилась, обгоріла, а ікона ні. А він там міроточить, Ушаков міроточить не почав? Від ужаса. Я просто, знаєш, ну, по-перше, Ну, блін, ну це супер Ні, руснява, я з коротше, другого історія. боку. Я з Ага. другого боку, чуєш, по-перше, чому адмірал на іконі? Ну як це що взагалі? Ну, це риторичне. Я не вимагаю від тебе відповіді. Вот. І не від кого не вимагаю, бо це як би бред бредяцький. Ну, да, так от Розважаєв, після, значить, чудом вижившого із ума Ушакова на іконі, сказав, що, значить, він звернувся до цього. Як він? Коротше, главний поп ФСБшний на Севастополі і сказав, що треба провести хресну ходу, значить, з вижившим Ушаковим. Може замироточить. Ну, на це ж розраховано. А потім, Ні. о диво, під британською ракетою в Севастополі замироточив русський адмірал. Це ж прекрасно в цьому. Фу, і ти такий, коли це все читаєш, такий. Це ж боляче, що происходить вообще? Чому мені треба по роботі це все читати? Да. Больничка, що поробиш? Ну, це правда, так і є. Так, ну і ще одна штука з космосу сфотографована. Якщо вже зачепилися за Севастополь, як там в цьому телеграм-каналі Кримський ветер написали, сітку над городом можуть поставити. Це от схема загороджень в Севастопольську бухту. Ви бачите, там і бонові, і якісь кораблі, і баржі, не знаю, що там. Ну, бойових дельфінів ще немає, але їх не видно. Така не видно, да. Так, або вони ж розумні, вони ховаються. Почитайте, там є на мілітарному стаття про бойових дельфінів. Да, от там підказує Шуня, наш крабова ловушка. Це ж так називалася операція СБУ і військово-морських сил по ураженню штабу Чорноморського флоту. Так, ну якраз в суботу ми жартували з цього приводу і з приводу кольору кроватки пана Буданова. Чи він не натякав на це? Так що... Так він же ж в гурі. Це інші ці. Ти, коротше, не знаєш. Буданов вже з гура. Я знаю, що Буданов з гура, але у нього кроватка була такого кольору, як крабіки роблять у люлюлі. Ну, в общем, це друга тема. Ясно, але спецоперація була СБУ і військово-морських сил. Звісно, а Буданов ні при чому. Я так і повірив. Ну, в них якби конкуренція, взагалі-то, якщо ти не помітив. Та хай конкурують, аби воно приносило більше так, смертів. це понятно. Це понятно. Так, ну і що, останні дні у нас там Володимир Зеленський, рубрика «Міжнародна політика». Зараз ми дамо йому слово, тому що, ну, зрозуміло, що з таким графіком, який у нього був, у нього не було часу на оці вечірні звернення, там Сполучені Штати, Канада, все оці діла, перельоти. Даємо слово Зеленському, який підсумов, що не даємо слово Зеленському. Уточнення важливе, бо мене потім просто рядом з Ушаковим повісять. Значить, це не з СБУ, це Сили спеціальних операцій. Важливо. Не плутать, треба не плутать. Добре, пані редакторко, як скажете. Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Продуктивний був тиждень. Дуже. Ми маємо багато хороших оборонних та інших рішень. Оборонні пакети від Сполучених Штатів. Це і артилерія, потрібні снаряди, ракети для хаймарсів, ракети для ППО, додаткові системи ППО, тактичні машини і ще деякі інші види зброї, які заявлять самі по собі на полі бою. Від Канади ми маємо рішення про тривалу оборонну підтримку, обсяг $500 мільярда США. Зокрема, це медеваки, евакуаційні машини, які дуже потрібні на фронті. Домовились про виробництво та постачання. Є історичне рішення Америки про спільне виробництво зброї та оборонні системи, зокрема і ППО. Це те, що було абсолютно фантастикою ще нещодавно, але стане реальністю. Ми зробимо це реальністю. Кожен, хто працює на державу. І це нова якість оборонної промисловості України, значно сильніше. І це ж економіка, захист для наших міст, підприємства, нові робочі місця для обох наших народів, і для українців, і для американців. Ми маємо чітку перспективу, те, про що вже домовились, нової міцності України для недопущення повторення російських агресій. Я вдячний президенту Байдену, усій його команді і кожному в Америці, хто цінує свободу та підтримує Україну. Провів дуже важливі зустрічі в Вашингтоні в Конгресі. Обидві партії, обидві палати. Було дуже багато питань, багато діалогу, однаково щирі відповіді, абсолютна відвертість і щире розуміння. І ми спеціально запросили такий формат зустрічі та спілкування в Конгресі, який потрібен для максимальної детальної розмови. І завдяки цьому довіри стало більше, і я почув, що підтримка України збережеться. Загалом в Америці прозвучало багато морально сильних і важливих позицій на різних рівнях. Від найвищого рівня до усіх тих, з ким працювала українська делегація. Так само і в Канаді. Чітка єдність, є нові санкції проти Росії і буде ще більше санкційного тиску. Ми маємо економічні домовленості і з урядами, і з бізнесом. Є рішення про зону вільної торгівлі з Канадою. У Вашингтоні меморандум щодо взаємодії в енергетиці. В Оттаві домовленість щодо відновлення Каховської ГЕС та реконструкції Канівської. Очевидний інтерес великих компаній і США, і Канади працювати в Україні. На рівні Мінстратегпрому взаєморозуміння з оборонними компаніями. І є дуже важливо взаєморозуміння на рівні суспільства, на рівні звичайних людей, які дійсно переживають за Україну та дійсно бажають нам перемоги. А усім українцям захисту від російського терору. Коли звичайні люди в Америці кажуть, що моляться за Україну, і це дійсно зворушує і додає сили нашим відносинам. Окремо я хочу подякувати за готовність уряду Канади виділити фінансування для музею Голодомору і геноциду, для добудови цього музею. Символічно, що саме Канада підтримує Україну у захисті історичної пам'яті. Дякую, Канаду. Ми маємо домовленості першої леді України щодо підтримки реабілітації ветеранів. Є відповідне українсько-канадське медичне партнерство. Олена розширює доступ української культури до провідних музеїв світу. І зараз є домовленість з музеєм Метрополітен в Нью-Йорку. Важливі зустрічі, звернення були в Олени і на майданчику ООН, зокрема те, що стосується захисту українських дітей у час війни. Україна представила цьогоріч в ООН бачення реформи ключової інституції ООН – Ради безпеки. Рада безпеки зараз взагалі не здатна зупиняти агресії та реально повертати мир через застарілу систему вето, коли немає жодного обмеження для зловживання агресором правом вето. Це треба змінювати і взагалі треба давати більше прав і можливостей в ООН усім націям, які поважають інші нації та мир. Я впевнений, світ підтримує таку нашу українську позицію. Звичайно, цей тиждень був плідним і з точки зору двосторонніх зустрічей з лідерами інших держав. Дякую усім за підтримку і за готовність працювати з Україною. Так, це різний обсяг співпраці, різні напрямки.
Але це чітке визнання того, що Україна має майбутнє, своє майбутнє, сильне і вільне. І наші воїни, безмежна вдячність. Я пишаюся вами. За цей тиждень є за що відзначити бригади, які воюють на Сході і на Півдні. 5-та окрема штурмова бригада та 80-та окрема ДШБ. Дякую за міцність в боях в районі Кліщіївки. 93-я окрема механізована бригада. Хлопці, я вам дякую. 15-та бригада оперативного призначення Нацгвардії та 71-ша окрема єгерська бригада. Дякую вам за справжню українську потужність в боях в районі Вербового. 116-та окрема механізована бригада. Просто хлопці молодці. Дякую всім, хто б'ється заради України, хто на бойових постах, у бойових завданнях. Дякую всім, хто допомагає. Кожен тиждень додає Україні сили і можливостей. А отже, кожен тиждень робить ближчою нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава. Ну, я не знаю, просто тут в промові все було розкладено так, що там не особливо є, чесно кажучи, є що і обговорювати. Підбив президент підсумки цього, ну, насправді важливого візиту. Не знаю, там кажуть, що дадуть якісь атакамси, але вони не такі. Вони якісь такі трошки слабенькі. Ми цього не знаємо. Ну, що це недалекобійні атакамси, а якісь такі маленькі атакамси. Знаєш, як бувають жабки, а бувають поголовки. От, якось так. Не знаю, будемо дивитися, просто хотілося б, да, щоб все-таки були справа в можливості. тому, що якщо ніякі не дали, а вже вчора писали, що вони з Кульбаки налетять Ну, це на да. Крим. Це понятно, да. Ну, взагалі було б непогано, якби вони і летіли, ну, але це поки що це фантазії, значить, узких, які мають пояснювати. Я не знаю, чи це правда пояснює своєму населенню, чому вони їх не можуть збивати. Ну, але менше з тим. Там ще, да, тема міжнародної політики, це оця, так би мовити, зернова угода, яка не працює, але яка працює в обмеженому форматі. Я так розумію, що просто суда, які, ну, від початку повномасштабної агресії застрягли в наших портах, їх так намагаються потроху виводити. Ну, це я так розумію, що так відбувається ця історія. Не те, що вони прямо палають бажанням заходити в порти Ізмаїла і Ріні, які обстрілюються ледь не щоночі. От. І є інфа про торгове судно Араят, яке... Ну, коротше, нагрузили його зерном, щоб просто вивезти, і він так, це судно так тихенько-тихенько понад бережком, там по румунським, вийшло з портів і попливло собі кудись, просто щоб воно працювало. І ще інфа про балкер, тепер цікавіше, Василь Боженко, який так само вийшов з порту Ізмаїл, і по цьому, як вони називають його, тимчасовому коридору рухається теж понад бережком румунським до Босфора. Ну, коротше, якось воно працює, зрозуміло, що абсолютно не в тому форматі, в якому би воно мало відбуватися по-нормальному, але от, ну, намагаються наші служби відповідні, які, очевидно, забезпечують якийсь рівень безпеки цим кораблям, хоча б на виході з портів, працювати. Хоча ми чудово розуміємо, що це все непросто. Так, і... М'яко кажучи, непросто. М'яко кажучи, да. І я думаю, що ми підсумуємо рубрику «Міжнародна панорама» висловлюваннями, ну,
висловлюваннями американських політиків, республіканців і демократів. Це якраз те, про що говорив в своїй промові Володимир Зеленський, що дуже приємно відчувати підтримку. Хоча там не від всіх, між іншим. Треба розуміти, що є американські політики, які там влаштовують. Там був прикол, коротше, в Твіттері. Що і в Америці теж є вибори, так? Так, в Америці теж є вибори, і був прикол, що два якихось конгресмена, чи сенатора, чи конгресмена, це просто в суботу було, я вже забув. Вони в Твіттері почали опитування у себе на сторінках проводити, чи треба допомагати Україні. От, і, наші, як завжди, побачили і натовпом пішли туди і переконали їх, що таки треба. Треба. Так це теж працює. Але молодці. Релевантне опитування провели, звісно, розумні політики, американці. Що ти, як це ще назвати? Звісно, в Твіттері, саме в Твіттері визначають. Саме Твіттер, саме користувачі Твіттера мають це визначити. Знову ж таки, про нашу реакцію на всякі такі подібні штуки, які відбуваються. Тому що це ж маніпуляція і спосіб впливу. Мене просто буквально вчора ще, спитали, а що ти думаєш по ситуації з Курковим? Я такий, господі, та вспокойтеся, ситуація з Курковим. Вона, звісно, такий мотив для обговорення там є, але оці істерики і срачі в соцмережах, ти відкриваєш пост, а там 318 коментарів з цього приводу, і всі висловлюють свою безцінну думку. То я скажу стосовно Куркова, що це людина, яка може оцінити те, що вона робить самостійно. Дати власне їх аргументувати, чому він вирішив зробити саме так. Мені було цікаво почитати Володимира Єрмоленка, який зараз є президентського пен-клубу. Він свою думку висловив і не підтримав рішення Куркова. Чи вважаю я, що потрібен діалог з росіянами? Ні. Особливо останнє, яка там вже фігурувала в мистецьких різних заходах і проявила себе, не зовсім, як сказати, проявила себе росіянкою, отак скажімо. Але Курков спроможний дати цьому оцінку. У мене вчора трошечки виникла дискусія, я оце не поняв там з приводу він, вона, воно, хто вони, небінарність, це все, гендер. Я кажу, мені взагалі фіолетово, він, вона, воно просто руське, і воно Вони, похер, чесно, я кажу, що просто головне в цій історії, що воно руське і воно воня. Поэтому, якби на цьому все. Так, відео «Голосу Америки» там з республіканцями, демократами, не оце все. Він навів переконливі аргументи, що за допомогою Америки вони виграють, і якщо ми припинимо допомагати, вони програють. І якщо Путіну зійде з рук те, що він робить в Україні, він продовжить рухатися в Європу. І Китай, ймовірно, вторгнеться на Тайвань. Якщо ви цього не розумієте, ви пропустили багато уроків історії. Я вважав, що він був переконливим, але й скромним. Ви знаєте, український народ за 18 місяців повернув собі половину території, і жоден американець не загинув. НАТО збільшилося, російська економіка розвалюється, російська армія знищена. Це була гарна інвестиція для американського народу. Ми вже мали війну протягом 20 років після теракту 11 вересня, але цього разу ми не втратили жодного солдата. Це партнер, про якого я мріяв.
Вони готові воювати. Їм просто потрібна ваша економічна та військова підтримка. Вони не хочуть наших солдатів. Тож ідея, що Україна не має значення, не має сенсу з точки зору американської національної безпеки. Це просто смішно. Якщо ви думаєте, що Китай не спостерігає, ви просто не розумієте. І Путін продовжить. Якщо ми переможемо його в Україні, ми зробимо світ кращим. І все, що їм потрібно, це американська військова та економічна підтримка, яка складає частину нашого оборонного бюджету. Ми знищуємо російську армію, не втрачаючи жодного солдата. He made an impassioned plea. Він палко говорив про роботу, яку вони зробили, що це українці, які пролили кров на передовій під час їхнього контрнаступу проти Володимира Путіна та варварського вторгнення. Коли бачиш президента Зеленського, слово, яке негайно спадає на думку, це мужність. Були хороші запитання від сенаторів, від зерна до контрнаступу. Що станеться, якщо відбудуться будь-які зміни в підтримці? І ви бачите результат у Сенаті США, коли у вас 80-86 сенаторів проголосували за законопроект про оборону, і лише 11 проти нього. У нас сильна двопартійна підтримка, маючи таких лідерів, як Шумер і МакКоннелл. Завжди знайдуться люди, які мають інші погляди. Це є демократія. Але переважна більшість у Сенаті, переважна більшість демократів і республіканців твердо підтримують Україну. І у нас також є аргумент. Наші союзники разом надали допомогу на суму 88 мільярдів доларів на додаток до прийому біженців, як європейські країни. Я щойно зустрічалася із прем'єр-міністром Норвегії в неділю. Він приїхав до Міннесоти та говорив про сильну підтримку України. Тож я вважаю, що той факт, що інші європейські країни, Південна Корея та інші країни по всьому світу відстоюють демократію, є дійсно вагомим аргументом, який ми можемо надати нашим колегам, що це стосується не тільки Америки та України, а демократії в усьому світі. Тут це, знаєш, демократка говорила як демократка, а республіканець як республіканець. Коротше, так трошки цинічно цей Лінсі Грем, цей дід сенатор. Але ну, по факту треба розуміти, що світ взагалі цинічний. І ми про це вже теж говорили. І, ту ціну, яку платить Америка, вона максимально мінімальна в даній ситуації. Але, на жаль, це коштує нам життів українців, причому і військових, і цивільних, і всіх. І стосовно, знаєш, захисту демократії, що все це стосується не тільки США, України, а всього світу. З одного боку, це такі дуже високопарні слова, а з іншого боку, знаєш, захист демократії полягає у тому, наскільки потужно буде озброєне українське військо. Тому що це єдиний спосіб, який може дозволити зупинити оцю всю весь цей ідіотизм у вигляді російської армії на нас зі Сходу. Тому от ви бачите наш фонд на Збройні Сили, можете підтримати його, це оперативна допомога військовим, які звертаються до нашого проєкту, або можете налагодити собі регулярні штабу емоційно просто, періодично, коли є бажання кудись задонатити, до «Повернись живим», фонд є проти Стерненко, там Мадяр збирає кошти постійно, госпітальєри, там пташки, люті пташки, там купа взагалі всяких різних зборів, і рублені, і перевірені, які вже давно працюють, тому тут не так багато, не так складно вже знайти фонд, якому ви довіряєте, або своїм знайомим волонтерам, що дуже важливо, під людей, які там локальні адресні збори організовують. Поруч з Сашком є QR-код, це донати на наш проект, ми вам будемо вдячні за будь-яку підтримку. Там, якщо ви зайдете на цей QR-код, у вас відкриються різні опції, які можна використати для доната. Дякуємо за вашу підтримку, на Патреоні, на Buy Me Coffee, всюди, на всіх зручних для вас платформах. Це важливо для нас, тому що ми працюємо для вас, і оце ми з вами одне ціле, як би це не звучало. Президент там згадував про наших військових ще в своїй промові. І в принципі тут все те, що ми говоримо, воно все про військових. Там на Запорізькому напрямку є певні успіхи в районі Новопрокопівки. Це насправді дуже цікава і важлива тема, тому що це стосується оцієї
до цієї самої лінії Суровікіна оборонної. І якраз на Радіо Свобода вийшов великий алл про просування українських військ на Запоріжжі, але Сашко ще не все. Ні, я хотів тебе похвалити, що ти з першого разу сказала Новопрокопівка. Вот, да. У мене з цим проблеми. Да, тепер сюжет Радіо Свобода. Від броньованих машин, що проїжджають повз, гуде земля. Це українська піхота знову вирушає в атаку. Її просуванню намагаються перешкодити російська артилерія та авіація. Ми тут лише 2 години, і за цей час вже 3 повідомляли про загрозу російських керованих авіабомб. На Мелітопольському напрямку російські війська активно застосовують авіабомби. І можете звернути наслідки падіння такої бомби. Тут українські війська вже 3 місяці ведуть контрнаступ. Це район Роботине, яке нещодавно звільнила 47-ма бригада ЗСУ разом з іншими підрозділами і рухається далі, щоб пробити подальші укріплення російської оборони. Там цілі міста, по суті, під землею, бетонним перекриттям. Там в них може зосереджуватися до роти. На пункті управління вогнем артилерист Олександр із 47-ї бригади ЗСУ на псевдоадвокат, бо до Великої війни працював юристом, показує російську оборону. Це десятки, а то й сотні кілометрів траншей, безліч вогневих оборонних споруд та інших укріплень, які навіть українська артилерія не завжди пробиває. У них там так залито, що Плитами, по 2-3 рази в одне попадаєш, єлі-єлі пробиваєш. Ну, це там добряче. Монолітно. Да. Та й Бог його знає, що там. Просто ти його в одну точку кладеш 2-3, і тільки тоді дирка появляється. Ну да, це скільки. Там нарито, там залито добряче. Вони ж рік готувалися Перевитрата часу. з 2-етажними бліндажами, перелиті бетоном в 2 шари. З бойницями і так далі. Ну, його там звідти вибити, ну, постійно ти туди даєш. Так навіть ти виб'єш, ну, тобто вбив когось там, а потім через час і нові прийшов. Там Якщо людей піхота не ніколи, в зайшла, не принципі, не встигла, шкодував. то вони знов заходять. До повномасштабного вторгнення Володимир – студент-юрист, Дзвенислава – архітекторка. Нині вони бійці 47-ї бригади. Саме вони разом з іншими ходять на штурми і займають ось ті російські бетонні 2-поверхові бліндажі. Володимир каже, якщо російські солдати погано підготовлені та мало мотивовані, то можуть просто втекти. Якщо ж це кадрові та підготовлені, то можуть ще й піти ледь не в штикову атаку. Якщо там реально сидять добре підготовлені та мотивовані бійці, то вони можуть спокійно піти в контратаку на наших. А так, зазвичай, Це типу як в штикову по факту. до речі, цікавий факт, на одній з захоплених позицій, там з 5 автоматів АК-12 трофейних, на 3 були примкнуті штик-ножі. Тобто, не розумію, на що вони сподівалися, але як цікавий інцидент мав місце. Якщо російський опорний пункт дуже сильно укріплений, то його і не намагаються штурмувати. Це завдання артилерії. Добре, як кажуть українські військові, що ЗСУ тут має перевагу у гарматах. Ну, по арті, звісно, так. Да. Перевага є, і вони, скажімо так, прицільний вогонь дуже рідко ведуть, тому що тільки виявляється їхня якась арта, одразу, як коршуни, слава Богу, налітають наші. Да, і рідко вдається їм уникнути. От, тому вони Якщо замітили, швиденько відстрілялися і тікають, десь ховаються. Мелітопольський напрямок. Щойно українська артилерія 47-ї бригади наносила враження по позиціям російської піхоти. Дзвенислава – бойовий медик. Каже, що на початку контрнаступу не очікували, що російські війська настільки укріпилися і все замінували. Було багато підривів, поранень та втрат. Запевняє, що зараз, незважаючи на складну російську оборону, навчилися її долати. Ми вже краще знаємо
ознаки того, чи окоп може бути замінований чи ні. Ми краще слідкуємо перед самими виходами, там, з аеророзвідкою, спілкуємось, слідкуємо, чи мінують, чи розкладають там клеймера перед нашим заходом чи ні. Ну, тобто зараз все-таки все йде, наступ іде структурованіше, поволіше, але впевненіше. Але, на жаль, і зараз втрати є, від них нікуди не дітись. Артилеристи Олександр та Володимир кажуть, що чим далі українські війська просуваються на цьому напрямку, тим менше стає російських укріплень. Далі може бути легше. Але вже чим ми далі йдемо, тим менше в них таких монолітів налито. А якщо ми підемо ще далі за ті моноліти, то вони на відкритому, вони у нас швидко. 3 хвилини і ми вже виявили, знищуємо. А якщо нема де ховатися, то він потенційний 200-й. А спостерігали, докуди ті моноліти? Ну, масово, то от до 3-ї лінії. Ну, Масово докуди? До Новопрокопівки, так? Ну, да. Там, я так розумію, що менше укріплень. Там бачу вже блокпости якісь в такому плані. Розумію, що вони є, але... Коли залишаємо позиції, Олександр звертає увагу, що російська артилерія завдає удару у відповідь. Неприцільно. Воно, що це? Димить десь? Ну, то ж прильот кажу. Зараз побачиш, справа, подивись. Ми до нього їдемо. Вон, бачиш, дим? Тут до цього звикли і військові, і цивільні. Зовсім поряд розриваються снаряди, а на них ніхто навіть не звертає уваги. Українські військові запевняють, що і нинішню фортецю буде взято. Не так швидко, як очікувалося, але дрібними кроками російську оборону вдасться пробити. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода. Ну, ви чули, в них був рік для того, щоб облаштувати таку лінію оборони. І це коли Україна зі свого боку також накопичувала ресурси за допомогою західних партнерів. І кожне просідання в цьому накопиченні, воно призводить до збільшення укріплень з боку противника. Тому це дуже важлива оця от адвокація, особливо зараз, коли світ починає хитатися у виборах. Оця от розмова про важливість надання допомоги вчасної, вона такий, це натягнутий нерв, який постійно треба підтримувати. І так з виробництва власного озброєння, тому що за 1,5 роки, якщо вірити всі ті інформації, яка є і поступово з'являється, то за цей час Україна змогла все-таки деякі процеси, ясно, що ми всю номенклатуру необхідного нам озброєння в товарних кількостях виготовляти не можемо, це базово, але все одно певні відбуваються і певні види і типу озброєння все-таки українського виробництва ми отримуємо, це важливо. Принаймні те, що ми бачимо, що відбувається там в Севастополі, в Євпаторії, цілком очевидно, що з'явились засоби, які дозволяють робити те, що минулого року ми не могли робити. Там на вихідних з'являлася інфа про те, що, якщо ми говоримо про саме оцей клин вбитий в їхню оборону, з'являлася інфа про Вербове. Шунь, а ти я розумію, що ти зараз в іншій студії, якщо можеш, просто виведи, будь ласка, на мапі цю штуку, просто до сюжету Радіо Свобода, там по розміщенню оцих військових частин, квадратиків, ці ромбики червоні, можна зрозуміти, от сюди.
де зараз відбувається протистояння. Ну, і це та сама Новопрокопівка, про яку говорили бійці і Катя. І от вчора з'являлася інфа про Вербове, але я, як завжди, кажу, що давайте так, дочекаємося повідомлень Генштабу, а тоді будемо щось говорити, аналізувати. Зрозуміло, що там все дуже важко і непросто. Дуже. Ну і з сюжета, якби це цілком очевидно. Щось, до речі, дякуємо. Щось сьогодні ви з котиками не активні. Я так розумію, що гроші у всіх закінчилися. Зарплата Кінець буде місяця. скоро. Кінець місяця. Ну, я хотіла ще сказати важливу Подобайку штуку, що поставте. Просто під якщо нема кожним- грошей, поставте вподобайку. під попередженням про те, що це дуже складно і там дуже важко, насправді ми говоримо про життя конкретних людей, про наших так. військових, про ту страшну роботу, яку ми робимо. Я просто вчора в себе на каналі робила цей стрім про те, що нам потрібно адекватно оцінювати один одного і поважати один одного. Такий був мій меседж. І мені там написали коментар, що типу, ой-ой, українські жінки, а які трагедії зараз переживають українські чоловіки. Я насправді не розділяю. Ви бачили в цьому сюжеті, була жінка військова і хлопці військові, і воюють і чоловіки, і жінки, і в тилу залишаються і чоловіки, і жінки, і трагедії переживають абсолютно всі, і це дуже важливо, щоб не перетворювалося оце наше сприйняття війни на сухі цифри, тому що насправді за цими цифрами людські долі. І ми вам показуємо ці сюжети великі, насправді там от про вчительку минулого тижня показували, про евакуацію людей з прифронтових територій. Це все просто величезна рана, те, що відбувається, і нам з цією раною жити, тому що після завершення війни, воно отак от собі не відбудеться, не загоїться. Так, 2 хвилини до хвилини мовчання. Я просто, чуєш, додам до того, що ти сказала, що, мені здається, можливо, це моя бульбашка, знову таки, ми ж всі варимося. Дякую всім, хто от зараз почав накидувати котиків, варимося в своїх інформаційних бульбашках. Мені здається, що після того, як там в кожній родині є якийсь знайомий родич, який перебуває в лавах Збройних сил, мені здається, що мав би відбутися суспільний злам. Але я так само чудово розумію, що все одно в суспільстві будуть присутні люди, які от те, що ти кажеш, які там, вони ж там воюють, молодці, яким пофіг просто на все. Так буває завжди, так бувало в усі часи в усіх країнах. Так, я так розумію, що треба частіше нагадувати про котиків, тоді вони частіше з'являються, але менше з тим, любі друзі, дорога родина, зараз 9:00, загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять про всіх, хто загинув на цій війні, військових, цивільних, дітей. Так, друзі, ви все правильно почали робити, накидувати на наш фонд на ЗСУ, тому що всю лють треба направляти тільки в одному напрямку: допомога Збройним силам, тим, кого ви знаєте. Це все, що Катя говорила, всім фондам, які перевірені, яким ви довіряєте, якщо ви їм довіряєте.
От, тому не стримуйте себе. Наш фонд на ЗСУ – це QR-код біля Катерини. Ви туди скидаєте кошти, вони відправляються на допомогу військовим. Коли у військових є можливість подякувати вам, вони записують відео і ми вам їх показуємо в етерах. Якщо є можливість підтримати проект Scripin.ua, ми вам будемо вдячні. Біля мене QR-код. Відповідно, це донейти на нашу журналістську роботу, ну і не тільки журналістську, тому що, як і ми вже часто говоримо, поза екраном працюють ще люди, яких ви просто не знаєте їхніх облич, але вони працюють, і їх багато. От, тому будемо вдячні. Якщо нема можливості фінансової, то знову таки вподобайка, підписка на канал, подвійний дзвіночок. Слідкуйте за інформацією. І телеграм-канал UAMN. Це взагалі святе, там от концентровано все найцікавіше викладається. Так, напевно, треба... Я скажу, що я тут втикаю просто в телефон не просто так, читаю всяку інфу по Одесі. Ну, ти ж зрозуміло, що це будівля морвокзалу, і от, власне, Денис Казанський репостнув пост від власника цього готеля. Ну, точніше, цей готель не працював вже багато років. Це просто пуста будівля, яка в самому центрі, яку видно біля Дюка ти стоїш і дивишся на морвокзал. Ну, розуміння, де це, вже зрозуміло, де це. І от він пише, Станіслав Андрій Ставницер, він пише про те, що мріяв побудувати там набережну і все одно побудує. Тому що цей готель старий не функціонував, його треба було би, зрозуміло, що знести, але інвестувати під час війни було би дивно, але от демонтаж відбувся практично таким чином. Ну і продовження тези «Фіг вам, а не Одеса», що справедливо. Ну, це ми з Катериною, це просто, дніпряни зараз розуміють, це ми з Катериною якраз переписувалися, що за будівля, поки було непонятно, що за будівля. От, вона насправді дуже нагадує готель «Парус» в Дніпрі, який стоїть там уже років 20 просто порожній. Якби по ньому влучила ракета, то, в общем-то, нічого б не відбулося, просто тому що це просто набір бетона, там, не знаю, цегли і якихось речей. Це так. Ну, насправді є якісь тези про символи там. Морвокзал, звісно, асоціюється з цим видом в Одесі зі центральних сходів. Ну, тут же ж і є перегук, ти розумієш, да? І є так само, як і «Парус» в Дніпрі, ще й з гербом. Воно стоїть, Зрозуміло. але воно не функціональне абсолютно. От, що там, Шуня вирішив вам показати. Вирішив показати, що таке готель готель «Парус» в Дніпрі, він ніколи не працював. Він просто, це будівля, яка недобудова. Це найзнаменітіша недобудова, по-моєму, взагалі Дніпра. Та й в Україні, по-моєму, також. Морвокзал же ж хоч колись працював. Так, якщо ми про море, то перейдемо до річки. Отак от я придумав. Бред, звісно, але тим не менше. Мені подобається рубрика, яку я сам придумав, яка називається «Морські бої». Просто не те, що вона там дуже цікава, вже підбиття цих катерів російських показано багато, але мені подобається, що там в районі Херсона теж відбувається певна робота. Я думаю, що там можна без звуку, ото воно пливе, і потім його наздоганяє FPV-дрон. Ну, тобто морські бої, вони продовжуються, в тому чи в іншому, далі понятно, що відбулося, в тому чи іншому форматі. Нічого плавать по нашим річкам. От. І ку-ку. Красиво.
Але знову ж таки, але тут знову ж таки я скажу, що за всіма цими діями стоїть робота конкретних людей, які постійно ризикують власним життям. Так що підтримні сили це важливо, зберігаючи життя та здоров'я наших воїнів, які забезпечують всю цю ефективну бойову роботу. Ну і ще раз просто нагадаємо про важливість аеророзвідки, тому що це, ну, ця війна, напевно, перша, де, ну, коротше, змінилася взагалі тактика. Де, як там, у вас була якась тактика і ви її придержувались, так от прийшлось змінити тактику. Вінник, те, що Олег Вінник нам 100 гривень задонейтив, ну, напевно, що ні, але ми вам вдячні. Що, ну, зрозуміло, що тактика ведення війни, вона помінялася, тому що це, знаєш, не два бійця в пілотках, які сіли під куст і спостережний пункт влаштували і що-то там коригують удари артилерії. Тепер аеророзвідка грає, ну, насправді величезну роль. І так це працює в 21 столітті. Я хочу зараз ще, ну чекай, давай ще, у нас є зведення Генерального штабу станом на 6 ранку, тут також є на що звернути увагу. Власне, за інформацією Генерального штабу, в зоні відповідальності ОСУ в Хортиці на Куп'янському та Лиманському напрямках противник наступальних дій не здійснював. На Бахмутському напрямку українські військові успішно відбили атаки противника в районах східніше Богданівки та південно-східніше Білої гори Донецької області. Також противник намагався відновити втрачене положення в районі Кліщівської області, успіху не мав. В зоні відповідальності ОСУ в Таврія на Авдіївському напрямку сильно тримають оборону на зайнятих рубежах, відбили атаки противника в районі Авдіївки. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив 14 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Водночас на Шахтарському напрямку наші захисники продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, захищають нашу землю від окупантів. На Мелітопольському сили оборони продовжують наступальну операцію. Наші захисники успішно відбили атаки проти населеного пункту Роботине Запорізької області та продовжують закріплятися на зайнятих рубежах. В зоні відповідальності ОСУ в Одеса на Херсонському напрямку сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищують склади та наносять успішне ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація з сил обладнала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Підрозділами ракетних військ нанесено ураження по 2 зенітно-ракетних комплексам, 4 артилерійських засобам та 1 складу боєприпасів противника. І, відповідно, втрати опубліковані ворога станом на 25 вересня і, значить, ліквідовано 420 окупантів, це 276 270. Мінус 5 танків, мінус 13 бойових броньованих машин, мінус 27 артилерійських систем, мінус 2 РСЗВ, мінус 2 засоби протиповітряної оборони, мінус 7 безпілотників оперативно-тактичного рівня, мінус 12 автомобільної техніки, цистерн з паливно-мастильними матеріалами і мінус 4 одиниці спеціальної техніки. Це результати роботи українських військ кількісні. Підводних човнів поки не підбивали. Не було. Один. Все ще Ростов-на-Дону. Курськ вони потопили самі ще давно. Ну, там писали про те, що вони всі підводні човни в Новоросійськ вивели, щоб більше, так би мовити, не було інцидентів. Ну, я не знаю, чи це правда, але ну, така інформація була. Ну, бо підводний човен – це взагалі дорога штука, насправді. Треба розуміти. Так. Ну, ладно, Шунь, давай.
Пізній вечір, 30 вересня, Верховина. Тиждень лишився. Я пішла перевіряти квитки, чи ще є. Іди перевіряй квитки. А ти анонсуй. Да, 30 вересня відбудеться пізній вечір у Верховині. Туди треба дістатися самим. Коштує все це задоволення 1000 гривень, одразу кажемо, тому що секретів немає, але ви отримуєте спокій на 2-3 дні і спілкування з зірковими гостями. Це Лілі Братус цього разу, дизайнерка, розробниця та авторка жіночих практик. Колін, стендапер, україномовний американець. Іван Бліндар, актор театру та кіноактор. Знайомий, до речі, Тетяни Пришляк. Алена Васильєва, білоруська підприємиця. Вся правда про білоруські події на каналі, на каналі Міневіта онлайн. Наша давня подруга. Любов Шипович, волонтерка, співзасновниця громадської організації «Разом for Ukraine», а засновниця благодійного фонду Dignitas. Ростислав Шпук, фотохудожник, громадський активіст, меценат, співзасновник Вагабунда. Валерій Харчишин, друга ріка. Єдине, що з зірочкою остаточно підтвердить свою участь перед самою подією. Музична частина шоу – це дует Забавка і Дмитрик. Загугліть, подивіться. Я думаю, що вам має сподобатися, тому що мені, чесно, сподобалося, я щось то в музиці то розумію. Ще у нас з'явився сайт «Пізній вечір», який от Шуня рекламує вам на картинці. Відповідно на ньому вся відповідна інформація, моя улюблена тавтологія, але вже як є. От, тому, якщо хочете розслабитися на пару днів, то скористайтеся моментом. Я вчора пройшовся по магазинам і витратив чомусь більше грошей, ніж коштує квиток на пізній вечір. Так вийшло. Я не хотів, але ціни тепер такі. Так, а квитки є, дивіться, з Києва, з Дніпра, з Вінниці. Це все, що я чекнула. Ну, я думаю, що просто з Харкова нема квитків. Просто якщо є з Дніпра, то означає, що з інших міст також є, тому що цей напрямок, він для нас проблемний був влітку. Тому що реально неможливо було нічого купити. Зараз осінь, люди пішли на роботи, стало трошки простіше, тому не відмовляйте собі. Ось вам збірний відео-анонс події. А ви знаєте, що таке пізній вечір у Верховині? На Скрипін.ua. Йдемо, покажу. 3 слова вашого враження про наш вечір. Атмосферно, автентично, скрипіністично. Їхав 9 годин на машині. Програму я таким чином зблизу до вас і взяв тобто. Ще раз. Дякую тобі. Я не знаю, що відбувається, ми так само. Ми міняємося місцями. Уяви собі. Ми вже веселі були, правильно? Яка любов! Я дуже знов хотів повернутися до вас. Я знаю, що сказав, я після концерту, він був крутий, це було кльово, ви прекрасні. Ольга К., ви прекрасні. Приїжджайте на пізній вечір на Скрипін.ua, це класно, можна провести час там. Так. І дивіться, значить, вийшло нове відео у Дениса Христова. Це він, попередньо ми показували вам Херсонщина, з якої, вочевидь, треба евакуюватися, тому що жити під снарядами взагалі не прикольно. А це Петропавлівка, Куп'янський напрямок, там теж все доволі непросто, хоча я розумію, що ми там в силу певних причин приділяємо багато уваги Запоріжжю, але там теж все складно. Петропавлівка, ще один населений пункт Примара.
Це Куп'янський район, Харківська область. Саме на цей напрямок багатотисячна групіровка окупанта намагається тиснути, щоб пройти до Куп'янська. Але, як ми бачимо, ЗСУ вдало втримують позиції і їм ще вдається давати окупанту люлей. Моторошно якось дивитись на порожні вулиці. Видно, що тут був обстріл, потужний обстріл, і не один. І люди поспішно виїжджали звідси, покидали свої оселі, забуваючи речі, які навіть висять, вон досі сохнуть. Ну таке не побачиш ні в яких живих мертвецах, якщо чесно. О, привіт! Привіт! Вкусняшки тебе принесли. Красавчик. Тримайте 2. Тримайте 4. Вот. Спасибо вам. Свеженький, мягенький, пока. Спасибо вам. Давайте. Я не знаю, честно, я не знаю. Я спокойно хоть бы поспать, радоваться. Я понимаю вас. Я не знаю. Видите, опять в эту сторону лезут, опять давят. Только там, в ту сторону все есть хаты. Хлебушка вам привез. Вот молодец. Да? Как вы? Пойдемте, я вам сейчас принесу. Сколько вас здесь? А це ж мені, знаєш, як це тобі не трудно там, ми харчуємося там. Покажіть, будь ласка. Наступна хата чи як? Ні, туди. Ага, у вас тут, я бачу, давнішній прильотик. Прильотик у вас був тут, да? Да, загорожено, тут все порозбивано. Все побило, да? Все, що є, то є. Ідемте, покажу. І коли воно, онучок, оце все. Ми з дня на день, як тихенько, думаю, слава тобі, Господи. Я не знаю, чесно, я не знаю. Не знаю. Ой, мамочка моя. Ну, так і живемо, онучок. Є. Залишаємо тут хліб, трішки кошачого корму. Хліб від Варуса, до речі, м'ягенький. Спасибо. Самі пекли. Да. Всім спасибо. Все. Да. Ну, це просто картинка. Ну, все те, що, власне, Денис Христов показує, це все завжди з таким. Ну, люди в жахливих умовах перебувають. Ну, І винувата в цьому тільки Росія. Так. Дякуємо всім, хто робить так, щоб котики виникали на екрані. Не завжди під час сюжетів можемо подякувати адресно, але всім спасибі. Так, ну і там дивіться, Христов, він же ж возить і хліб для людей, і корм для песиків і котиків, які переживають реально жахливі речі, тому що, як я завжди кажу, людина вона може підлаштуватися під все, що завгодно, навіть якщо це ненормально, навіть якщо це життя в підвалі, під вибухами і під постійними атаками армії агресора. Песикам трошки складніше, є коротке відео про такого собі Рекса, якого евакуювали, і його була проблема просто момент довіри, щоб він пішов на евакуацію. Все, спокойно.
заслуженное яблоко, да? Дуже сумно. І ціла спецоперація. Собаку кілька днів витягали. Ну, витягнули, слава Богу. Ну, так. Ну, тут подяка волонтерам, які, ну, ви ж самі бачили, що вони втирались в довір'я до Рекса, щоб він вийшов зі своєї цієї штуки, в якій він мешкав. Ну, але так, получилося. Так, далі у нас там якісь фотографії, закінчуємо тиждень. Так, це в Міністерство внутрішніх справ. Мені подобалось, що вони вчора ввечері такі. Закінчуємо тиждень гарними новинами, тому що там за гарні новини. А гарні новини такі. Сьогодні в Бучанському районі Київщини, тобто вчора, надзвичайники врятували пухнасте кошеня, яке впало в воду бетонного стовпа. Кошеня трішки перелякалося, але почув добре. І такі фотографії з кошеням і з дітьми. І це, мені здається, така, тому що ми зазвичай від ДСНС інші дивимося фото і відео. Діти, кошеня, щось. І діти такі в футболках, і ще в них таке літо-літо, хоча кінець вересня, і трошечки навіть відволікаєшся чи що. Добре, друзі. Застрягло в стовпі, понімаєш? Куди застрягло? Ну, буває. Друзі, ми будемо закінчувати на сьогодні, але це тільки на сьогодні. Дякуємо вам, але на сам кінець, просто, я постійно собі кажу, Саня, не кажи цієї фрази, хай вони додивляться до кінця. Я постійно це кажу. На сам кінець ось вам сюжет про притулок. Керівниця Запорізького кіноспортивного клубу прихистила ще 18 коней, не одними песиками і котиками, як ви розумієте, з прифронтової зони. Уявіть собі, скільки їсть коняка, тому якщо у вас є можливість, то знову таки, бо я уявляю, ми часто знімали тут сюжети про один притулок в області, де якраз перебувають коні, їдять вони багато. Якщо у вас є можливість допомагати притулкам, то допомагайте. На сьогодні у нас з вами все, але це означає, що ми побачимося завтра. Па-па, дякуємо, що були з нами. Вподобайку поставте, підпишіться на канал, подивіть дзвіночок. Сюжет про коней подивіться. До завтра. Прокидається о 5 ранку, аби нагодувати понад 70 коней. Анастасія Копішинська, керівниця Запорізького кіноспортивного клубу, розповідає, до початку повномасштабної війни утримувала близько 55 тварин. Згодом поступово до неї евакуювали ще 18. О 6 годині вони перший раз їдять завтрак свій. Потім о 9, о 1, о 4, о 7. Такий у них графік. Спочатку годуємо, погодували, потім виходять вони гуляти або працювати, по левадах розходяться. Потім тренування або прогулянки. Анастасія розповідає, прихистила коней, зокрема, з Запорізької області. Втім, є тварини із Київщини та Дніпра. Каже, у кожної своя історія. Як, наприклад, у 18-річної кобили на прізвисько Великолепная. Її евакуювали з Кирилівки. А нині, попри тимчасову окупацію селища, каже Анастасія, їй дзвонять звідти з проханням викупити тварину. За нею прям дуже часто або мені хтось пише, або телефонує, або продайте її, чи ви її не продаєте, а можна ми її викупимо. Вона у них там просто була зіркою. У неї були самі найкращі спортивні результати.
Вона народжувала дітей і вони теж мали гарні результати. Ну, вона сама дуже гарна за характером дівчинка. Анастасія каже, є коні, які вимушено залишилися без господарів, адже ті пішли захищати Україну. На початку повномасштабної війни жінка зіштовхнулася із проблемою, як прогодувати тварин. Адже 25 тонн корму, який придбали у Василівці на 80 тисяч гривень, залишилося в окупації. Я кажу, давайте, щось тут ракети літають, давайте заберемо там зерно. І ми вже машину замовили, а потім водій дзвонить, каже, ой, ви знаєте, нас же тут окупували в Мелітополі. Ми з Мелітополя замовили машину, і так у нас там зерно залишилось, все оплачене. Жінка каже, один кінь за день з'їдає 10 кілограм сіна та ще 6 зерна. Врешті-решт з їжею допомогли волонтери та небайдужі люди. Анастасія розповідає, знайшла спільну мову з усіма евакуйованими тваринами, адже має за плечима 25 років досвіду роботи з кіньми. Каже, нині вони стали для неї як рідні діти. Коли ти для себе там якусь коня обираєш, коли ти знаходиш оцю там тоненьку комунікацію, що ти можеш, вона тебе відчуває, розуміє там, як ми так кажемо, силою думки, так? У вас там одна команда, ви друзі. Це прикольно. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.